Если мы знаем об том, что у відповідній та помаранчевій зоні опинилися у нас міста Полтава та Миргород, значить, 4 міста та 16 районів знаходяться у жовтій зоні. Значить, на сьогоднішній день епіцентр захворювання, на жаль, це місто Полтава. Хворіють наразі на 1600 людей. Цифра, звичайно, колосальна. Далі більш детально ми це питання будемо розглядати у порядку денному сьогодні. Але хочу зазначити наступне. Коли ми будемо рухатися такими темпами, у нас вже був, звичайно, ризик, що у цю п'ятницю ТЕБ-ТНС і відповідна постанова Кабінету міністрів буде визначена Полтаву у червоній зоні. І зараз такі ризики є у нас щотижня.